25 років відновлення Вищої духовної семінарії у Львові – це не наша заслуга, а знак Божої опіки. Добре знаємо, що Бог використовує для реалізації своїх планів людей. Так було тоді, коли вибраний народ страждав від неволі в Єгипті. Тоді Господь, бачачи кривду та утиск людей, покликав Мойсея, щоб він вивів люд з неволі. Для заснування церкви Бог покликав спершу апостолів, даючи їм наказ проголошення Євангелія Слова життя. Слухняні цьому велінню Ісуса, вони стали фундаментом церкви. Коли після Другої світової війни в розділеній Європі деякі народи були переслідувані комуністичною владою, він покликав на Петрову столицю Івана Павла ІІ, який розумів страждання переслідуваних за віру. На його плечі Бог поклав завдання вивести до свободи привновлені народи. Я зрозумів це, коли в часі інаугурації пантифікату, в часі, коли ще існувала залізна завіса і Берлінська стіна розділяла Європу на західну і східну, він закликав на площі Святого Петра: «Брати і сестри, не бійтеся прийняти Христа, прийняти Його владу. Не бійтеся, відкрийте навстіж двері Христові. Для Його спасенної влади відкрийте кордони держав, економічних і політичних систем, широкі сфери культури, цивілізації і розвитку. Не бійтеся». Може, тоді багато хто не розумів цих пророцьких слів. Сьогодні ж ми розуміємо, що вони стали закликом до свободи, з якого народилися незалежні держави, а поміж ними і Україна. Народилася вільність та віднова церкви, річницю якої святкуємо тепер. Коли би ці слова не пролунали з площі Святого Петра, ми не почули би і слів, які 20 років тому пролунали у Львові на нашій землі. Дуб ін алто. Виплили на глибину. Цей заклик став свого роду завданням, яке закликає нас до присвячення себе справі євангелізації, справі проголошення Божого Слова. І для цієї справи Бог покликав людей. Дозвольте пригадати тільки деяких. Найперше, це ті, які увесь час неволі зберігали віру. Їх було не набагато більше, ніж апостолів. Дякуємо їм і заохоплюємося їхньою вірою і вірністю. Завдяки їм вижила церква на заході і сході України. Великим свідком цього періоду є єпископ Ян Пурвінський. На його руки складаємо подяку і шану.
святкувати, пам'ятати про вдячність за той дар, яким для людини є інша людина. Тому, не минаючи нікого, не применшуючи заслуг, дякуємо Богові за кожну людину, яка мала свою участь в цій справі відновлення. Пригадаємо також слова Томаса Мертона. Бути вдячним означає вміти розпізнавати Бога у всьому, що нам дав, а Він дав нам усе. Тому ця молитва вдячності – це відповідь на любов, як Божу, так і людську. Серце відкрите на неї завжди знайде привід для подяки і прослави Бога, незважаючи на різні обставини. Улюблені брати і сестри, іншою думкою, яка супроводжує нас сьогодні, є така. Духа не гасіте. Французький нобелівський лауреат Генрік Бергсон написав, що існують два джерела релігії. Перше – людська душа, де відбувається зустріч людини з Богом, а друге – це суспільство зі своїми моральними зразками, авторитетами та думками. Та в наші дні це друге джерело зникає, бо суспільство має щораз більшу релігію на Божі справи. Багато теологів вважають, що ми живемо в неопоганські часи. Може те, що ми бачимо на знаках лакар. Однак не втрачаємо сили, духа, адже, як повчає нас Писання, де збільшився гріх, там заісніла благодать. Святий Павло в посланні до Римлян пише, що отровані над природним життям будуть не ті, які живуть згідно з духом часу, а ті, які живуть згідно з Божим Духом. Бо ті, хто живуть за тілом, думають про тілесне, ті, що за духом, думають про духовне. Бо прагнення тіла веде до смерті, а прагнення духа – до життя і миру. Генрік Шенкевич в пам'ятній книзі музею в Плоцку написав: «Церква є хранителькою минулого, опікункою сьогодення і сіячем майбутнього». Прекрасним прикладом життя за Божим Духом є покровитель нашої семінарії, опікун церкви Святий Йосиф. В його житті папа Бенедикт бачить зразок відваги і делікатності, а папа Франциск зауважає, що Святий Йосиф ніколи не шукає легких доріг, а з відкритими очима приймає те, що з ним діється, беручи на себе відповідальність. Тому, дивлячаючись приклад Святого Йосифа, не гасимо духа, навіть тоді, коли добре не розуміємо Божий Бог. Довірнося Богові, як Святий Йосиф. Адже Бог бачить далі, ніж ми. Це Він знає майбутнє, яке тепер перед нами закрите. Тому слухаємо Бога і будьмо відкритими на Його знак. Будьмо готовими виконувати не свій, а Його план. Мої дорогі, завтра освятимо статую Святого Йосифа перед будинком семінарії. Запитаємо, навіщо ми ставимо тут цю статую? Чи тільки з нагоди ювілею або року Святого Йосифа? Мабуть, і це також добрий привід, але є і інший. Святий Йосиф, ведений Божим Духом, став опікуном Божого Сина. Це не сталося через його особливу позицію в суспільстві посеред мешканців Назарету, але через те, що він вмів слухати Бога
дозволяв йому собою керувати. Тому нехай ця фігура, біля якої будемо проходити не один раз, буде мовчазним свідком послуху Божого. А коли би до нас прийшла спокуса нехтування Божого голосу, нехай вона буде нам докором сумління свідком гаснучого в нас Божого Духа. Свята Тереса писала: хто ще не знайшов учителя, який навчив би його внутрішньої молитви, нехай собі цього славного святого візьме за учителя і провідника.